сьогодні ми хочемо поговорити про HR-спеціалістів, тому що сьогодні Всесвітній день, саме можете привітати своїх знайомих, побажати їм тільки карколомних успіхів. І так само ми сьогодні поговоримо більш детально про цю професію. Що це за професія, як можна сюди потрапити, все ж таки, чим займаються ці люди. І поговоримо про HR у час ковіду. І до нашої студії завітала наша гостя Анна Клименко, керівниця HR-департаменту U-Control. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що ви все ж таки в цей день знайшли час, відволіклися від роботи. І давайте спочатку все ж таки спробуємо пояснити нашим глядачам і нам, що це за спеціальність, що це за люди, чим вони займаються. Давайте спробуємо. Я дуже вдячна, що запросили в такий особливий день, тому що це досить для нашого ринку праці нова професія. Скажімо, вона виконувалася давно, але так, щоб всі функції були об'єднані в руках одного спеціаліста, це такий тренд, який зараз посилюється. Можна сказати, що починалося все з пошуку людей на роботу, тому що зазвичай, коли малий підприємець починає свою роботу, він сам шукає собі команду, далі в нього вже починає не вистачати на це часу, він, наприклад, бере когось, ну, офіс-менеджера на роботу, так? Далі кажуть, я не встигаю, давай ти подивишся когось. Від того, насправді, певні проблеми в професії, тому що для того, щоб обирати людей, формувати команду, це перша така ланка, з якою ви стикаєтесь, це рекрутинг. Треба як мати... правильно, рекрутер чи рекрутер? Ви знаєте, я думаю, що якщо нас дивляться філологи, вони більш якісно відповіли би на це питання. Це від англійського рекрутмент, так, або рекрути, як у нас було, так, в... з армією. От, це не мусово, так, як ми робимо наголос, мусово, що вкрай необхідними є знання психології, наприклад, тому що основна відмінність, насправді, що робить ця людина? Так. Вона має оцінити компетенції і не технічні, не те, як ви працюєте, от, наприклад, ми беремо там людину на роботу розробника. Рекрутер може, йому може здаватися, що він розбирається у технічних питаннях. Так. Він має знати певні запитання, які є там правильними, але рекрутер же не є технічним спеціалістом. Він не може оцінити, насправді, як він буде виконувати конкретні завдання. Його основне завдання – оцінити особисті якості, такі як комунікабельність, наприклад, як людина буде в команді спілкуватися, тому що у вас може бути супер якісний фахівець технічно, який, наприклад, привнесе в команду забагато веселощів, так? Ну, якщо позитивно мислити, і команда перестане виконувати вчасно свої завдання. Або навпаки, він створить таку атмосферу, що всі будуть в стресі, не зможуть нормально працювати. Цінності, які є в компанії, це те, що ми, коли обираємо людину, насправді, от я би хотіла, можливо, глядачам сказати, що дуже важливо знати кандидатам, коли вони йдуть на роботу, що не тільки компанія обирає. Насправді, це дуже рівноправний процес. Кандидат, який приходить до вас, зараз він в Zoom часто приходить, так, або він фізично приходить, він теж обирає вас. І насправді тут, ну, дуже часто я таке, а, мені відмовили, чи ще щось. Це дуже така підтримка внутрішня для кандидата, знати, що він теж вправі не піти на цю роботу, що в нас в країні зараз дуже сильний брак кадрів на будь-які посади, так? Людей, які хочуть працювати, які зацікавлені. І насправді ще невідомо, хто в більш вигрішній позиції тут. Так? Ага, чи кандидат? 50 на 50 виходить. Ну, 50 на 50, 100%, може навіть 60 на 40, тому що йде роботодавець в такій... Ну, в меншості залишається. В меншості, так. І мені здається, що це б дало таку підтримку кандидатам відчувати себе впевнено. Звісно, якщо вони готувалися до співбесіди, якщо вони дізнавалися про компанію, це теж одна із порад. Якщо ви витрачаєте час свій на співбесіду, ну, витратьте трошки більше, дізнайтеся про цю компанію. Так. Тому що чому?
Якщо ви витрачаєте свій час просто на ці співбесіди і не цікавитесь глибше, можливо, і в роботі, ви, якщо ви до власного життя так ставитесь, так, ви ходите на співбесіди і не готуєтесь, то як можна очікувати в роботі більш відповідального ставлення? Так, от, такі речі. І далі, насправді, оці речі, які оцінює рекрутер, вони далі впливають на корпоративну культуру в компанії. Тому що яка людина приходить, так, насправді, організація вона впливає на особистість, але люди приходять вже сформовані. І набагато краще на початку щиро сказати, що навіть якщо ви суперфахівець, але в нас трошки інша культура, наприклад. Наприклад, у вас в компанії може бути культура підтримки, розвитку, експериментів, а приходить людина, суперкласний фахівець, і особисті якості позитивні. Але, наприклад, вона звикла до директивного керування, вона хоче самостійно все там контролювати, такий мікроменеджмент, і ви розумієте, що у вас в команді вона придушить це прагнення до розвитку, наприклад. І тут нема, що людина погана, або хтось комусь не підійшов. Просто ви розумієте, що разом це, скоріше, буде якийсь стоп і для неї, і для вас. І отут дуже важливо дивитися, наскільки це буде член вашої команди, і це друга функція така. Друга, як я розказую, але, мабуть, вона найголовніша – це формування здорової корпоративної культури, яка підходить під ваш бізнес, під вашого власника. Так? Тому що немає такої хорошої культури чи погана. Є підходяща або непідходяща, так, яка допомагає ефективно працювати або ні. Так, хочеться уточнити, знаєте, ще такий момент. От ми кажемо про HR-менеджерів та рекрутерів. А у чому найголовніша різниця між ними? Ну, різниця, що HR-менеджер, у нього може бути функція рекрутингу. Так? А у рекрутера там теж є, насправді, градації. Так. Чим більша компанія, тим більше в неї запит на кадри, тим на персонал, тим більше розподіл. Є така ще функція ресерчер. Це людина, яка шукає кандидатів різними шляхами цікавими. Далі рекрутер вже оцінює. Далі він ще може відповідати за адаптацію. Але це залежить. HR-функція, вона більша. Туди входить і рекрутинг, і мотивація, так, співробітників з усіма компенсаціями, бенефітами, англійськими, тренінгами. Туди входить корпоративна культура, туди входить розвиток, наприклад, коучинг керівників в організації. Так. Ну і ще ряд функцій, які, безперечно, є. От, наприклад, зараз з пандемією з'явився серйозний запит, і він якби лягає, це така нова потреба в організації, що наші співробітники на віддаленні, вони почали погано себе почувати. Так, тому що вони сидять, вимушена поза, в багатьох немає дому робочого місця. Наприклад, ти починаєш опікуватися, а як би їм зробити так, щоб вони частіше виходили на вулицю, дихали повітрям. Здавалося б, це відповідальність людини. Так. Але коли світ швидко змінився в усіх, то якісь такі поради про, це називається well-being англійською мовою, але це просто благополуччя, так, гармонійний розвиток особистості вашого працівника. Тобто тепер HR опікуються не тільки на роботі, що відбувається, а ще й опікуються, як там вдома, тому що коли ми раніше, так, ми йшли на роботу, наприклад, ми принаймні вертикально вставали. Зараз людина попрацювала за комп'ютером, подивилася кіно за комп'ютером, лягла спати, встала знову, подивилася новини, наприклад, на комп'ютері. І, або лежачи. Так, і зараз всі ці щеплення, наприклад, корпоративні щеплення, зараз це теж функція, яку виконують, я думаю, в багатьох компаніях люди дотичні до HR-відділу, щоб організувати, знайти, пояснити, пропрацювати зі страхами. В багатьох людей є якісь панічні речі, коли починають хворіти близькі, допомога тут. Все це лягає на відділ HR, тому що інші, вони якби віддалені від цих питань. Тобто, взагалі, якщо ми будемо далі говорити, хотілося б розібрати саме, яка людина може стати HR-ом. Ось, наприклад, ми дали поради для тих, хто хоче влаштуватися на роботу, як співпрацювати з HR-ом, а ось саме людина на місці HR-а, яка вона має бути? Які навички мають у неї бути? Ну, мабуть, у неї має бути дуже високий рівень толерантності до людей і прийняття різноманіття. Це така база якась, яка дозволить
вчитися бути некритичним, розуміти, що може бути по-різному, тому що люди всі різні, і навіть коли ми беремо людину на роботу, в неї структура мотивації, вона не є стабільною. Угу. Сьогодні вона так мотивована, завтра в неї якісь події відбулись значущі, і зовсім різні інші речі для неї стають вагомими. От, тому толерантність, любов до читання, мабуть, тому що, на мою думку, книжки бізнесові, особливо в нашій галузі, вони дають... Я не знаю, мабуть, багато хто читав бізнесові книжки. Зазвичай там 2-3 ідеї, які всю книгу обговорюються, і використати складно. Я би радила читати класиків. Класиків Чехов, яких... наприклад, так. В нього дуже багато історій, так, про людей, цікаво, як вони себе поводять. Взагалі, література має бути дуже широке бачення. І хороша вища освіта для того, щоб ти міг підтримувати розмову з кандидатами на різних рівнях. Mm-hmm. Ти не маєш бути, дуже важливо не робити із себе того, ким ти не є. Коли ти проводиш співбесіду фінансовому директору, це не означає, що ти маєш розбиратися у їх термінах, у їх mm-hmm. поняттях, але тривалий час вести розмову, щоб перевірити компетенції, які перевіряються довго, ти маєш мати змогу підтримувати. Тому якщо у вас філософська освіта, наприклад, я вважаю, це дуже хороша база була б. Звісно, психологічна освіта теж важлива, але філософи, вони і психологію вивчають. У нас, я знаю, що КНЕУ готує фахівців з управління персоналом, проте там більш такий економічний підхід. Звісно, HR – це не психолог. Це тільки ті знання, які допоможуть лише в функціях формування команди, соціальна психологія, оцінка людини. HR має бути і економістом, будувати стратегію організації, розуміти, які функції, скільки коштують на ринку, і як, якщо, наприклад, у нас люди починають зараз отримувати там більше грошей, то далі, куди вони зможуть рухатись в компанії, чим це буде цікаво. Отакі різні схеми, системи, це те, що робить HR менеджер, і тут важливими будуть і економічні знання. Але, як на мене, вони вторинні, тому що без бази розуміння культури, людини, взагалі різних інших процесів, складно буде далі схеми ці собі будувати. Мені дуже цікаво уточнити, наскільки важливо для HR-а емоційний інтелект? Дивіться, це таке поняття, емоційний інтелект, яке прийшло на зміну взагалі оцінці інтелекту. Так. І це просто сталося еволюційно тому, що тести інтелекту, які були, там тест Кетела і таке різне, вони не могли дати відповідь. От у людини може бути високий рівень інтелекту, а в бізнесі, наприклад, він не має такого успіху. І тому люди почали замислюватися, ага, що ж таке? Все знає, але не спрацьовує. Вони зрозуміли, що емоційна реакція на співрозмовника, розуміння себе, власне, воно впливає на успішність. Так, якщо у людини є знання, але є внутрішні бар'єри, вона боїться зробити ризикований крок, так, то вона його не зробить і, власне, не буде успішна. Почали досліджувати емоційний інтелект. Насправді, ці теорії, вони такі... Дуже багато їх є, угу, з чого він складається, так, і це проблема цього напряму, тому що науковці кажуть, якщо ви не можете визначити, з чого складається емоційний інтелект, як ви можете стверджувати, що це дієва концепція? Емоційний інтелект потрібен на будь-якій професії, в будь-якій сфері, де є люди, де є спілкування і, в принципі, в житті. Це те, що варто розвивати, зараз прямо бум. Всі школи і садочки, вони от емоційний інтелект. Насправді, сьогодні це вже не таке щось нове, і вже прийшло на зміну емоційному інтелекту, адаптивний інтелект, так, коефіцієнт адаптивності. Це от сталося роки 4 тому, і зараз під час ковіду набуває популярності, тому що є люди, які є розумні, і які, так, дуже добре спілкуються, але вони не можуть адаптуватися до зовнішніх обставин, які міняються, і вони випадають з процесу. Тому зараз
трендово, так модно вимірювати адаптивний інтелект, коефіцієнт адаптивності людини, наскільки вона може змінюватися, підлаштовуватися, знаходити себе в нових обставинах. І це, я би сказала, що насправді це все назви, і немає якоїсь такої пропорції. Бувають люди, яких наче і емоційний інтелект не дуже розвинений, і тест це інтелекту, мабуть, буде не найвищий, але вони досягають успіху, тому що вони, наприклад, не реагують на якісь подразники занадто сильно, все рівно продовжують якусь свою лінію. І отут ця толерантність, любов і цікавість до іншої людини. Треба просто помічати, що найкраще, що найсильніше, і допомагати людям туди рухатись. Тому що часто буває, що людина хоче бути керівником. Так. Але насправді, коли вона стає ним, вона стає нещасною. Тому що вона перестає бути такою успішною, як вона була успішною в ролі спеціаліста. І зараз ми, наприклад, в себе в організації, і так взагалі я дивлюсь в світі, люди починають відходити від ієрархічних структур. Тому що ти можеш зростати, навіть не будучи керівником. Тобто наступна ланка – не обов'язково керівна посада. Це можуть бути нові функції, якесь їх цікаве поєднання, можливість змінити одну професію на дотичну професію і розвинути свою адаптивність таким чином. От звикли ви бути ведучими, так наприклад, а вам там відеооператор, ну щось, що ви багато бачите, так? Ви це не робили, але ви освоюєте нові знання і ви розвиваєтесь, ваш мозок розвивається, бо щось інше з іншого боку. І далі, коли ви навіть повернетеся на посаду ведучого, ви будете ще краще в своїй професії, бо ви побачили, а як там з камерою, так або зі звуком. Ну, я зараз такий просто так, приклад. Знаєте, хочеться дуже уточнити, от коли HR каже про те, що людина успішна, хочеться тезісно, ну, так, тезісно, щоб ви описали ось цю саме успішну людину з точки зору HR-а. Ну, це складне запитання, на нього не відповім, бо такого немає. Успішна людина – це якщо вона каже, що вона щаслива. Але це теж час такий, ну, не… Людина не може бути постійно щаслива, тоді вона, ну, не зовсім здорова, мабуть. Тому що всі ми змінюємося, так? Зараз ви смієтеся, потім ви будете серйозна і таке інше. І HR не є суддя. Тобто HR, його завдання не сказати, що це успішна людина, а зрозуміти, виконуючи які функції в організації, людина зможе бути найбільш повноцінною. В неї будуть залишатися сили на особисте життя, на навчання, на спорт, на, ну, різні заняття, не пов'язані з роботою, щоб вона гармонійно розвивалася. Тому що, якщо чесно, нікому, як на мене, не зробить щастя працівник, який живе на роботі, вся енергія в нього взагалі відсутня, тому що він ненавидить роботу, але він нею займається. От, основне, щоб такого не ставалося. Щоб ми створили такі умови, щоб люди розуміли, що вони можуть піти і повчитися, і відпочити, і що це нормально. Ви знаєте, ви розвіяли абсолютно повністю усі стереотипи, які були пов'язані з HR-департаментом. І от наостанок одне лише запитання. Я так розумію, що HR – це такий, знаєте, як оберіг для співробітників. І якщо трапляється так, що співробітник емоційно вигорів, яка найголовніша порада може прийти від HR-а? Ну, можуть бути різні поради, дивлячись, чому він вигорів. Він міг вигоріти і не через роботу, а через те, що в нього десь поза роботою. Тому HR, до речі, намагається працювати і з родинами, залучати там і дітей, і близьких на якісь події, от, щоб родина розуміла, що піклуються. Якщо він вигорів від роботи конкретно, то моя порада – це відпустка. Або, ну, це може бути, насправді це залежить, це можуть бути і такі, якби, оплачувані відпустки, яких не було в договорі, це як доп. Бенефіт для працівника, тому що ви цінуєте, ви його чекаєте. Це може бути кардинальна зміна діяльності. Під ті риси, тобто якщо ми аналізуємо не просто резюме, що він робив, а ми від цього зараз відходимо максимально. Тобто у нас є навіть досвід, ми можемо взяти людину на роботу, в якої абсолютно не було релевантного досвіду в конкретно такій галузі, але вона робила схожі функції в якійсь в побутових речах.
наприклад, шукала гуртки для свого сина десь, і це пошукова активність в інтернеті, і вона давала результат. От те саме можна зробити з вигорівшою людиною на посаді, пошукати, а що їй найбільше подобалося, і знайти для неї інакшу посаду. У нас такі горизонтальні переходи є в організації, я думаю, в багатьох вони є, так. Це дуже слушно, але я ще хочу додати, що HR – це не тільки оберіг для співробітника, насправді тут ситуація HR не є така дуже хороша, ну знаєте, в такому. Так. Звучить просто, HR програє, якщо людям буде погано. Тому звучить. Він їх оберігає, але насправді реальність він про бізнес. І бізнес виграє, якщо в нього будуть мотивовані люди, які гарно себе тут почувають, не хочуть іти з компанії, тому що плинність кадрів – це гроші. Це так. Не тільки погано для людей, це теж економічна складова цього. Тому HR, він на двох таких ролях. Дивіться, тут взагалі такий момент, якщо ми вже давали сьогодні поради саме глядачам, як співпрацювати так. з HR-ами, то цікаво ще, от все одно у вас є якісь наболіле питання, чого вам хотілося позбутися. От, наприклад, знаєте, питання, які весь час ставлять HR, і воно от найбільше замучує. Або те, чого вам хотілося викрінти, і одразу ви розумієте, що ваша професія вам подобається ще більше. Що це? Чи можете ви про це сказати? Викорінити. Ну, мабуть, мені здається, що є така функція кадрове адміністрування. Це речі, пов'язані з документами, з лікарняними листами, з такими. Це не можна викорінити, але я вважаю, що в нашій країні законодавство, яке опікується питаннями такими, має змінитися більш в прогресивну сторону і допомогти і працівнику, і роботодавцю. Це те, щоб поміняло, так, щоб не ставилися до документів, які є в кадровому діловодстві, що це папірці, щоб вони реально несли якусь функцію, щоб їх можна було оцифровувати, так, тому що у нас, щоб електронні підписи на цих документах вважалися дійсними. Так, от, щоб можна було вже теж автоматизувати і оптимізувати, щоб це не було таке, що ми виконуємо просто за законом всі ці норми, і реально людина більше піклується не комфортом для людей цих документів, а тим, щоб все було по закону, але воно насправді досить таке віддалене від реалії бізнесу. А ще я хочу додати, і ще я би хотіла, щоб більше було можливостей в інтернеті, якщо ви побачите, дуже багато людей, які пишуть «інвалід, шукаю роботу», просто щоб вони були на, якби, на балансі, так? Тому що роботодавець, залежно від кількості людей у нього, він має мати інвалідів. От я би дуже хотіла, щоб ми реально про це влаштовували цих людей, щоб роботодавці опікувалися інклюзивністю своїх робочих просторів і могли цих людей брати на роботу, а ті, які шукають, не вказували це як просто нюанс, щоб їх оформили, а щоб вони теж відчувалися повноцінними учасниками. Мені дуже подобається цей ваш зараз меседж і така мета. І знаєте, трішки таке, не знаю, з розряду, можливо, легкого такого запитання про те, що от найпопулярніша помилка, яку роблять люди, коли влаштовуються на роботу, знаєте, от питання, яке більш за все завжди бентежить і, можливо, десь трішки бісить там. От те, що люди завжди роблять, і щоб зараз ми цього вже перестали робити. Щось роблять і перестали робити. Ну, знаєте, умовно, пишу там один пункт, який потрібно вже не писати, або резюме. Наприклад, резюме, я знаю про те, що пишуть усе однакове для всіх. Але найбільше бісить, коли людина не знає, що в нього написано в резюме. Ось, бачите, цей момент. Так, це не бісить. От я про толерантність, це важливо, це дивує. Як людина збиралася, навіть не прочитавши, або коли от це на початку казав, не знають, куди прийшли. Ну, це стається на початкових етапах, але шкода, ну, шкода і їх, вони ж витрачають свій час для чого. От такі речі. А от коли питають про заробітну плату на перших зустрічах, це нормально? Так, мені здається, що це нормально, але я не можу відповісти за всіх людей, хто приймає на роботу, можливо, когось це бісить. І, на жаль,
теж є такий нюанс, що дійсно можуть втрачатись кандидати через особисті якісь речі, тому рекрутеру дуже важливо мати психологічну базу і самому бути, ну, пропрацьованим, так, щоб його не бентежили. Наприклад, якщо він собі не може дозволити на співбесіді одразу або вона запитати про заробітну плату, це не означає, що якщо інша людина питає, що з нею щось погано. Це нормально, ми всі йдемо на роботу за зарплатою, це навіть добре, особливо якщо ми говоримо про комерційні якісь посади, це дуже добре, інакше як мотивувати цих людей працювати? Це може бути їх ключовий мотив, і нічого в цьому нема страшного. Ну, а мені хочеться продовжити ось цю тему. Угу. Чого не можна казати HR-у на співбесіді, аби її не провалити? Ну, оскільки я HR, то я вважаю, що треба все говорити, тому що ви теж обираєте роботу. Якщо HR мало кваліфікований, таке ж теж може бути. Буває. І він вас візьме, тому що ви розказали класну історію. Так. А потім ви будете нещасні на цій роботі, бо там не те, що ви хотіли. Ви себе продали, але насправді і він вам не доніс, і ви. Ну, тобто, моя порада на співбесіді говорити про все. Особливо такі речі, наприклад, ви собі планували відпустку з родиною, і тут так сталося, що ви міняєте роботу. Скажіть про це одразу, попередньо. Не треба тягнути до дня, коли вже вся ваша родина, ну що, ми їдемо. Так скажіть одразу, це нормально. Тобто, якщо компанія людяна, а це важливо, то ви можете говорити про людські речі, що у вас запланована відпустка, що всі заздалегідь це знали, це не погано, не страшно. Говорити про якісь свої острахи з минулих робіт теж важливо. Це не порада потрапити на роботу. Це порада, щоб був цей коннект, пазлік склався. Щирість підкоп'я. Так, щирість і там, так, тому що, ну, насправді професійна людина зрозуміє багато що, але може насправді, от, наприклад, якщо ми кажемо про благонадійність, якщо ми шукаємо людей у фінансовій галузі, де є матеріальна відповідальність, люди, які, ну, мають якісь такі цінності інакші, так, вони можуть обдурити будь-якого HR-а і психолога. Вони є настільки соціально адаптованими, у них цей емоційний інтелект в такому рівні, що не треба ніякому HR-у думати, що він зможе це розкусити. Це ілюзія. Тобто професійні шахраї, вони пройдуть всі співбесіди. Так. І тут ніяких порад не буде, тому що в них інакше мислення абсолютно. Але ми говоримо про таких Нормальних людей, так, професійних, професіоналів. Анна, ми вам дуже дякуємо, що ви розпочали ранок у нашій компанії. І ми дякуємо за те, що розвіяли стереотипи, пов'язані з HR-департаментом. Тому що поглянули на цю тему по-новому, і це прекрасно. Так. І вкотре вітаємо вас сьогоднішнім професійним святом. Ми також вітаємо наших глядачів, хто саме займає цю посаду. І бажаємо вам все ж таки, щоб комунікація з майбутніми працівниками, з вашими колегами була от на легкому такому, на легкій хвилі. Ось так. Одвічне питання, що ж таке здоровий шлюб? Відповідь ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Правда тут». Не забудьте підписатися. А також хочемо вам нагадати, що на нашому YouTube-каналі досить багато цікавих гостей і актуальних тем. Тому обов'язково пишіть свої коментарі і ставте свої вподобайки.